Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. І до новин. Весілля трьох століть. Студенти одного з миколаївських вишів у палаці урочистих подій показали, як одружувалися у різні часи. За весільними церемоніями спостерігала і наша Євгенія Голубова. Ні, це не справжнє весілля, лише інтерпретація. Студенти одного з миколаївських вишів показали весільні церемонії 19, 20 та 21 століть. Дотримувались усіх традицій. Ми звернемо увагу на наші українські традиції, оскільки перша частина проєкту присвячена саме українським весільним традиціям. Друга частина – це весілля минулого віку, 20-го віку. І наступна – це вже елементи сучасних весільних традицій. Показували всі традиції весілля – від знайомства та сватання до святкування за столом. Студенти розповідають, місце обрали не випадково. І саме це зможе краще передати атмосферу. Шановні батьки, привітайте ваших дітей, обійміть сина та доньку. Сюрпризи? Сюрпризи будуть на третьому конкурсі 21 століття. Це в нас буде застілля. Будуть призи, конкурси та тамада. Анастасія Стокроцька – студентка. Грає у виставі «Дружку». Розповідає, готувались 2 місяці. Адже не хотіли щось ненароком пропустити. А для Анастасії це – своєрідна підготовка. І для мене це такий перший досвід, пусть навіть він актерський немного, але все у нас максимально по-настоящему розписують. В общем, не знаю, звісно, дуже волнительно теж. І річ того, хто проводить церемонію, дуже до дрожі, до сльоз. І, звісно, дуже приємно бути почетним свідчителем, і хочеться це відчути на самом деле. Такий захід студенти організували вперше. Наступного разу обіцяють підготувати щось нове, проте що саме, поки тримають у секреті. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини. Надзвичайники з різних куточків України змагатимуться за звання «Кращий пожежний рятувальник». Відбудеться третій чемпіонат у місті Вараш Рівненської області 16 лютого у п'ятницю. 5 миколаївських рятувальників-спортсменів вже вирушили на змагання. До цього ретельно готувались, адже програма заходу дуже насичена. На учасників чекають непрості випробування – підйом рукавної лінії по сходах, прокладання робочої лінії, подання ствола на заливку мішені, евакуація потерпілого та силовий тренажер, де ударами кувалди учасник повинен перемістити балку вагою майже 73 кілограма на відстань 1,5 метра. Рятувальники зазначають, кросфіт – це не тільки змагання. Він допомагає не втрачати форму та вдосконалювати свої навички. Цей вид спорту мені допомагає в моїй служебній діяльності, додає мені сил, допомагає мені тримати себе в формі. Навіть деякі навики допомагають при тушении пожаров и спасении людей. Этот спорт, который называется пожарным кроссфитом, или на соревнованиях звучит он как самый сильный пожарный, я думаю, что он очень актуален в нашей работе, в работе спасателя любого пожарного, потому что много движений, практически все, они очень похожи, именно имитируют хорошо те движения, которые прорабатывают на каждом выезде пожарный. Учасники на швидкість виконають непрості вправи, а за їх правильністю слідкуватиме професійне журі з Республіки Польща. Зараз, я сподіваюся, результати будуть покращені, і обновився трохи состав команди.
принципі, надіємося на хороший результат. Також у рамках заходу заплановані показові виступи надзвичайників, виставка пожежно-рятувальної техніки і спорядження. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.